люди будуть захоплені ним, захоплені благодаттю. Вони будуть, тому що вони, коли ти чуєш правду і цю правду Христову, цю силу Божу, яка дана нам, передана нам через Ісуса Христа, ви будете виганяти іменем моїм бісів і демонів. Ви будете класти руки на хворих. Ви будете говорити мовами новими. Я вам даю в дар силу Духа Святого. Ви будете помазані Духом Святим. Христос прийшов, щоб хрестити нас Духом Святим і вогнем. І коли ти всім цим наповнений, алілуя, невже ти не будеш вірити, що іншим не відкриються вуха і не відкриються очі? Відкриються, якщо тобі відкрилося, якщо мені відкрилося. Тепер нам одне – залишаємося в Христі, стіймо міцно на фундаменті, а вони полюблять усе від Нього і зненавидять усе від лжехристів. Зненавидять і не зможуть там бути, до тошноти не зможуть. І вони стануть великими воїнами Господа нашого Ісуса Христа, бо будуть одягнуті в повну Божу зброю, і вони навчаться воювати, піднявши двосічний меч і відбивши стріли лукавого. Ця праведність, яку вони будуть одягнуті, буде вести їх Євангелія дорогою Христа. А шолом буде захищати від тих ударів, які наносять по нас хто? Рідні. Ззаду, спереду, тихенько, підкравшись до нас, обговорюють, обпльовують. Це все до вас ніщо не долетить, но їм вернеться з великою теж силою. А ті, хто полюблять усе від Нього, вони стануть воїнами Христа. З великою вірою і покірністю вони будуть творити і робити те, що Христос. Являтимуть світові добрі діла, які Бог приготував наперед, Отець. Та починається, як завжди, з тебе. Рішення. Твоє рішення. Ти почув. А тепер рішення. Можеш сказати, все починається з мене. З тебе. Амінь. Амінь. Слава нашому Господу.